світ стало відомо, що начальники генеральних штабів України та Росії домовилися про виведення українських військових частин з Криму у повному складі з озброєнням в штатній основі. І сьогодні мають розробити відповідний план. Про це повідомив вже колишній виконувач обов'язків міністра оборони. Також він розповів, що вартість військового майна на півострові та боєприпасів сягає понад 11 мільярдів гривень. Доля ж полковника Мамчура і ще 6 військових та активістів, яких викрали в Криму, досі невідома. З українських кораблів Дон у Злаві залишається неприступним тільки Тращих Черкаси. Через активний спротив росіяни обіцяють застосовувати зброю. Тим часом в Криму відчувається брак електроенергії, а з прилавків зникають продукти. Жоден професійний військовий із Криму не залишиться без роботи. На базі Феодосійського батальйону морської піхоти створять бригади морпіхів Збройних сил України. На думку заступника керівника головного командного центру Олександра Розмазня, це та основа, на якій незабаром розгорнуть найкращу бригаду морської піхоти в Збройних силах. Чимало морпіхів під час нападу були травмовані. Триває робота зі звільнення полонених командира батальйона Дмитра Долятицького та його заступника Ростислава Ломтєва. Близько 50 морпіхів вже прибули до Херсонщини із сім'ями. Їх тимчасово розташують Генічеську. При свічках провела минулий вечір і ніч більша частина Криму. Це вже друге відключення. Електрику ввечері вимкнули в частині Сімферополя, Алушті, Ялті, Ніжньогірському та Чорноморському районах. Нагадаємо, «Укренерго» ремонтує 2 з 4 ліній електропередач – Каховка – Островська та Мелітополь – Жанкой. То споживання електрики на півострові обмежене. Місцева організація «Кременерго», аби не допустити системних аварій, проводить аварійні відключення в період найбільших навантажень на мережу. Проте графік не зачіпає головні об'єкти соціальної сфери. Это общая система, включая Украину, Молдову, Крым. Это общая энергосистема, которая выстраивалась еще со времен Советского Союза. Так было заведено. Для нас обязательно выполнение этих команд Крымской энергосистемы. Самопроголошена влада Криму стверджує, постачання електрики в Криму урізане наполовину і вважає, що ремонт «Укренерго» – це насправді політичне рішення України. З українських кораблів в Криму незахопленими залишилися тільки морський тральщик «Черкаси». Він стоїть на якорі в озері Донузлав. За словами членів екіпажу, росіян розлютив той спротив, який чинить корабль. Тож їм обіцяли штурм із застосуванням грубої фізичної сили, аж до використання зброї. Вчора останній український моряк зійшов на берег із великого десантного корабля «Костянтин Ольшанський». Команду взяли штурмом. Зараз приїду додому, побуду з родним ньому. Воєнкоманда і далі служити. А що робити? Я хоч там і русський, і родственники в Росії, але я служити не буду. Тільки на Україні. У полоні досі полковник Юлій Мамчур, командир бригади тактичної авіації з Бельбеку. Невідома доля ще як мінімум 6 військових України. Тим часом Міністерство оборони України та Росії ведуть перемовини про передислокацію українських військових з території Криму. Для цього мають бути створені так звані коридори. Досі невідомо, буде вихід із її зброєю чи без. Указ про передислокацію виконувач обов'язків президента підписав лише вчора. Про свою відставку з посади постійного представника президента в Криму заявив Сергій Куніцин. Він розкритикував бездіяльність української влади в зв'язку з ситуацією на півострові, де знущаються з військовослужбовців. Заявив, йому соромно, що він теж до цього причетний і не може нічого вдіяти. Кримчани, які хочуть лишити громадянство України, мають протягом місяця з дня приєднання Криму до Росії заявити про це у Федеральну міграційну службу. Про це повідомив заступник голови ФМС Росії Сергій Калюжний. За його словами, таким кримчанам потрібно в цей строк заявити про бажання залишити український паспорт і потім оформити вид на проживання. І вони зможуть мешкати там, де і зараз. Калюжний вважає, що правових проблем не буде. На гарячій лінії міграційної служби Криму повідомляють, жодних розпоряджень про порядок такого оформлення їм не надходило. Радять звертатися до паспортних столів і там подавати заяву. Там, до речі, нині великі черги з охочих отримати громадянство Росії. На оформлення російського паспорта у кримчан 3 місяці. Якщо потрібно, цей срок буде подовжено, заявляє віце-прем'єр самопроголошеного уряду Криму Рустам Тамірғалієв. Олександр Гай, Андрій Псом, «Факти ICTV».